там, де потрібна допомога, 2016. З 1 квітня на території всієї України стартує місячник Товариства Червоного Хреста. Його ідея – об'єднати зусилля небайдужих людей та зібрати пожертви для внутрішньо переміщених осіб і вразливих категорій місцевого населення. У нас значна частина переселенців з Автономної Республіки Крим, менше, правда, а з Донецької, Луганської областей, це близько 13 тисяч. От люди, які відривалися від своєї сім'ї, які втратили практично все, що вони нажили за своє життя, приїхали на нове місце проживання. Хто має житло, хто наймає житло, хто вже працевлаштований, хто ще не працевлаштований, звичайно, вони відчувають скруту. Держава, скільки може, допомагає, ну і організація Червоного Хреста також старається максимально допомогти. Одяг, взуття, іграшки, продукти харчування, засоби гігієни та фінансова допомога – все це працівники Червоного Хреста готові прийняти у своїх відділеннях. Далі всі пожертви розсортують та передадуть тим, хто їх дійсно потребує. Подібні акції проводяться щороку, говорить голова Дніпровської районної організації Людмила Чулкова. І додає, найбільше допомоги надходить з навчальних закладів. В основному нам приносять це волонтери, діти. Они в каждой школе дают свои кличи, каждая школа, кто-то приносит мыло, кто-то приносит зубную пасту, кто-то приносит зубные щетки, кто-то приносит продукты питания. Учителя все собирают деньги по благодійним листам и сдают нам деньги. А дети кто вот что может. Крім допомоги благодійної, представники Корабельної районної організації Червоного Хреста в рамках місячника планують провести акції з призивом «Здай кров, подаруй життя». Наші люди, волонтеры, будут посещать все предприятия с письмами обращения о том, что необходима кровь, чтобы организовать на этих организациях, предприятиях, учебных заведениях, высших, средних, ПТУ, именно сдачу крови доноров побольше. Представники Червоного Хреста звертаються до всіх херсонців з проханням не бути байдужими та взяти участь у благородній справі, тим самим підтримати людей, що потребують допомоги. Дарина Дишкант, Максим Прудкун, телеканал «Херсон Плюс».